Впродовж 9 місяців жителька села Центральної Шевченківської об'єднаної територіальної громади проживала під окупацією російських військ. Жінка розповідає, важко було морально. Армія Російської Федерації викрадала та катувала людей, встановлювала свої правила. Тяжко було, тяжко, дуже тяжко було, морально тяжко було. Наскільки фізично, як морально, тому що вони прийшли з своїми порядками, якби сказати, що нам не можна було там ходити без документів, нам не можна було ходити там навіть на сусідню вулицю, чого ви там знаходитеся, тому що цей в 5 вечора вже ви комендантську годину встановлювали. Тобто ми повинні, от літом, як ви розумієте, в селі літом 5 годин вечора, ми тільки виходимо на двір, тому що жара вона, жарко дуже. Ми не могли цього, не знаю, що, як помогло нам, що ми так осталися, що село наше вціліло. Пропали в нас люди, це ж не знайшли ще всіх. Було таке, що і катували. Це такі були декілька случаїв. Після деокупації в селищі запрацювала сільська рада та магазини. Утім, з березня відсутнє електропостачання, вода та газ. Місцеві жителі пристосувались до таких умов, говорить Наталія. В село постійно приїжджають волонтери та привозять гуманітарну допомогу. Сільська рада почала працювати. Зараз люди починають, колонія нас там починають, теж запускають, буде працювати. Село живає, ждемо світ. Ждемо газ, воду. Саме головне, щоб це, тому що ми вже почти рік скоро, як ми сидимо без цього всіх благ. Ми привикли, вже втяглися, приспособилися. Почали на кострах, а потім вспомнили добрі старі времена, балони. Почали заправляти балони, газові балони, підключати під плити. Так і це. Зараз зима на топках. Забезпечують усім. І ліки привозили, і лікарі приїжджають. Це ж часто по селам їздять. Усім люди і хліб возять нам безкоштовний. Нам все привозять. Слава Богу, ми вже ситі і довольні. В центральному окрузі проживає близько 780 людей, в сусідній доокупованій Новокиївці – 350. Шевченківська громада за підтримки волонтерів доставила у звільнені села продуктові набори. Розвантажували вантажівку гуманітарної допомоги військові, які постійно допомагають місцевим, розповідає староста села. Нам сільська рада надала харчові пайки, дуже великі, там і борошно, і крупи, і олія, і цукор. Від цієї громади нашого села, сіл Новокиївка Богородицька, дуже дякую за ці пайки. Після визволення в Новокиївку почали повертатися люди з Херсона, з Миколаєва, навіть з Києва, з різних місць, тому що всі тягне до домівки. На даний час у Новокиївці проживає 350 чоловік. На жаль, поки що світла немає. Як у нас 12 березня, вибачаюся, не стало світла, до цих пір світла в нас немає. Газ частково є природний газ, інші мешканці користуються пічним опаленням. Шевченківській громаді німецькі волонтери передали вантажівку, на якій заступник голови громади розвозить гуманітарну допомогу у деокуповані села. Віталій Варяниця розповідає, кожні 2 тижні долає близько 50 кілометрів поганими дорогами, аби доставити жителям віддалених сіл продуктові набори та хліб. Ми возили сьогодні в деокуповані села. Це село центральне. Вавілово, Шмідово, Новокиївка. Це там було борошно, рис, макарони, олія. На центральний округ ми завезли 763 набори, Новокиївський 417. Німці нам то допомогли, передали на громаду ман. Як ви та бачили, сьогодні був повний ман, і по таким-то дорогам цим маном та потихеньку то везли. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.